сам кує свою долю, був впевнений легендарний Юлій Цезар. Про людей, які справді самотужки, натхненно і з любов'ю кували і кують свою долю у сьогоднішній нашій програмі. З вами програма «Вітражі Слобожанщини». Наші вітання! Пам'ять про легендарного українського аграрія, героя України Івана Голого житиме в віках. Забути про нього не дадуть його добрі справи. Щоб пам'ять про цю видатну людину горіла яскравим теплим вогнищем, дбають його сім'я, друзі, колеги. У Краснограді Івану Михайловичу встановили пам'ятник, а у Харківському аграрному університеті відкрили аудиторію його імені. Аудиторію імені Героя України Івана Голого відкрили в Харківському національному аграрному університеті імені Докучаєва. Подарував аудиторію вузу внук видатного хлібороба Євген Третьяков, який достойно продовжує його справу. Чоловік живе рівно стільки, скільки його пам'ять. Тому пам'ять тих, хто по-настоящему вийшов з землі і в неї повернувся. Такі люди повинні жити в віках, вони повинні жити в історії. Ця ідея була започаткована ще років 4 тому назад, коли Іван Михайлович Голий був живий. І вона, ця ідея, її хотілося реалізувати як навчальний посібник для студентів вузу, як на прикладі такого господарства можна досягти успіху. Я звернувся до керівника господарства, внука Івана Михайловича, з проханням, давайте створимо таку аудиторію, яка б не тільки навчала, а й зберігала пам'ять про цю видатну людину. Іван Михайлович – випускник агрономічного факультету агроуніверситету. Закінчував вуз, вже маючи чималий досвід роботи в сільському господарстві. Та навчався старанно і студентом був сумлінним, пригадує керівник дипломної роботи Івана Голого Михайло Архіпович Бобро. Це дійсно справжній герой України, видатна особистість. І от ректор сказав, що коли б він не приїжджав, біля нього завжди люди. Сьогодні в ПАО «Промінь» працюють 6 випускників агроуніверситету імені Докучаєва. Провідні спеціалісти господарства Олена Шолом та Сергій Луговий також свого часу були студентами ХНАУ. Мені сподобався педагогічний колектив, мені сподобались викладачі. Я навіть уже зараз, коли закінчила інститут, я зі своїми викладачами, з деканом своєї кафедри весь час спілкуюся. І мені дуже приємно, що я є випускником такого вузу. Вчився і працював, і воно мені вчоба давалася доволі таки легко, і роки часто споминаються, було здорово. В аудиторії імені Голого навчатимуться студенти всіх факультетів. Євген Третьяков підкреслив, для нього велика честь зробити вузу такий подарунок та запросив студентів ХНАУ на виробничу практику і на роботу до господарства після закінчення університету. З давніх давен бібліотеку називають «аптека душі», «дім життя», «притулок мудрості». Харківська спеціалізована музично-театральна бібліотека імені Станіславського за 6 десятиліть стала не просто притулком мудрості, а справжнім храмом. Шістдесятирічний ювілей бібліотеки імені Станіславського зібрав своїх гостей у Домі актора. Имя, которое носит эта библиотека, уже говорит о том, для кого она в первую очередь является востребованной. Кто в первую очередь приходит в эту библиотеку для того, чтобы что-то нужное лично для себя найти. Поэтому я от всей души и по поручению Харьковского городского головы Геннадия Адольфовича Кернеса поздравляю библиотеку имени Константина Станиславского с 60-летним юбилеем. Мы делаем различного рода медиапрезентации. Это наше как бы ноу-хау, которое мы очень широко используем. То есть у нас приходящие школьники, студенты и взрослые люди всегда могут познакомиться с какими-то яркими моментами нашего города, нашей истории. Я думаю, что наша библиотека в ближайшие годы будет процветать и будет известна не только в городе Харькове.
Привітати бібліотеку з ювілеєм прийшли діячі мистецтва, представники громадськості, керівники провідних театрів міста. Я хочу поздравить от себя лично, от всего коллектива Харьковского академического театра музыкальной комедии, нашу замечательную библиотеку, музыкальную библиотеку имени Константина Сергеевича Станиславского. Вы знаете, мы, как музыкальный театр, зависим от библиотеки и многие годы дружим. Интересуемся материалом, который сейчас есть, который был, старые вещи смотрим, берем, обрабатываем. И мы знаем, все деятели культуры города Харькова, что двери нашей замечательной библиотеки всегда для нас открыты. Иногда бывают такие пьесы, которые удается найти только в нашей библиотеке. Вот поэтому хочется пожелать ей долгих лет процветания, а сотрудникам сил, терпения и такого же любовного отношения, которое они всегда проявляют и к своему делу, и к нам, кто их посещает. Я всегда рада приходить туда, встречаться с их организаторами, с теми людьми, которые посещают библиотеку. Поэтому я желаю им долгих-долгих лет жизни творческой и жизни тем людям, которые там работают. Счастья им, добра и удачи. Харківська хореографічна школа подарувала господарям і гостям свята феєричне танцювальне шоу. Еще и концертная площадка. Это точка для встреч всех интеллигентных людей города. Практически все музыканты, все театральные деятели города Харькова, которые учились в учебных заведениях культуры города, они все провели свою юность и детство в библиотеке Станиславского. Запах книг, аура этой библиотеки, сам дух, который в ней присутствует, иногда, в общем-то, заставляют немножко по-другому подумать о жизни, отнестись к жизни, может быть, даже пересмотреть систему жизненных ценностей, потому что творчество, искусство – это очень много. Повний зал людей, поважні гості. І все це тому, що бібліотека Станіславського для Харкова набагато ширше поняття, ніж просто бібліотека. І якщо театр починається з вішалки, то бібліотека починається з читача. Смачний борщ – одна із візитівок України. Є думка, що цю універсальну страву вигадали 3 століття тому козаки. А їх нащадки організували чемпіонат світу з приготування борщу. Нас, українців, борщем не здивуєш. Але такої кількості борщу відразу в одному місці я ще не бачила ніколи. У Змієві проходить 2-й чемпіонат світу по приготуванню борщу. У нас палатка очень большая, она все время полная. Ну, это для друзей этот праздник. Наша компания – это местные жители. Мы участвуем в открытом первенстве по приготовлению борща. Нам это нравится, мы отдыхаем. Ну и стараемся, и в принципе приехали для того, чтобы победить. У нас самый вкусный борщ. Мы знаем название того блюда, которое мы приготовили. Богом одобренный рецепт счастья. Кто может противостоять этому? Дійсно, протистояти практично неможливо. Від смачного аромату борщів на міському пляжі дух захоплювало. Чемпіонат світу по приготуванню головної української страви проходить у Змієві вже вдруге. Учасники охоче діляться кухарськими секретами та життєвими історіями. Так вийшло, що супруга у мене жила і на востокі України, і на западі України. І опять вернулась сюди. І це у неї і карпатський, і сумський, і харківський. От ці всі аромати вона... Ну, вот может она это делать. Я, действительно, когда она приехала в поселок на практику, когда она приготовила первый раз этот борщ,
Это было что-то, ребята. После этого я понял, что моя душа уже мне не принадлежит. Лаври чемпіона цього року дісталися команді борщоварів «Сім'я Отадоя» з міста Зміїв. Тут один из секретов этого борща, что мы делали на водичке из суворовского родничка. Мы готовили с душой, всей семьей, все занимались своими делами. Кто-то резал, кто-то варил, кто-то дегустировал. И в конце концов мы выиграли первый приз, и мы очень рады за это. Да. Кто огонь палил? Справжнє свято, справжні артисти. Гарний настрій та творче натхнення конкурсантам і гостям фестивалю дарували Наталя Турбіна і Володимир та Ольга Бистрякови. Вспомнил один анекдот кулинарный, когда молодожены, у них шикарная свадьба, потом брачная ночь, утром они просыпаются в шикарном настроении, такой, жена что там готовила, все, тут приходит муж, он еще нежится в постели, она там кофе в постель дала, что-то прочее, она говорит, милый, я тебе забыла предупредить, я умею готовить только две вещи, торт и рыбу. Он говорит, отлично, милый, отлично, мне подходит, только ты мне скажи, то, что ты приготовила, это торт или рыба? Не варила, но у меня это как по памяти. То есть и я люблю такой насыщенный вкус. В общем, я уже хочу борща. Я готовлю не очень часто, вот, но мне действительно нравится варить борщ. Это мое коронное блюдо. Наталія Турбіна родом з Харкова. Співачка поділилася не лише своїми кулінарними уподобаннями, а й творчими планами. Готуюся к туру по Україні, но этот тур будет не просто, просто Наташа Турбіна поет. Ми хочемо зробити тур в підтримку одиноких женщин, которые сейчас в трудной ситуации, научить их, как восстанавливаться, как жить дальше. Поэтому мы привлекаем сейчас партнеры, различные фонды. Присоединяйтесь к нам, психологи, тренеры. Мы очень рады любому сотрудничеству. И вот, так что будем рады с вами поработать. Ждите нас, ждите меня, ждите в Харькове, в Змійові. Я думаю, что везде приедем, везде покажем концертную программу. Вот, поддержим, научим. У Володимира Бистрякова сьогодні було найважче завдання. Як голові журі, йому довелося скуштувати борщі усіх конкурсантів, щоб визначити, який борщ все-таки найсмачніший. К борщу тепер не буду підходити в течение місяця. Тому що я з'їв 6 або 7 тарілок борща, це, звісно, легкий переборчик. Но вместе с тем, вы знаете, ощущение такое очень хорошее. Борщ великолепно готовила моя бабушка. Я всегда приходила со школы и стоял вот украинский борщ со сметаной и с черным хлебом. Научусь готовить украинский борщ, и Володя будет требовать добавки. За базар отвечает. Голодним та сумним на фестивалі не залишився ніхто. І коли ж наступне свято борщу? Поцікавилися ми у організаторів. Рівно через рік. На тому ж місці у той же час. Я думаю, найголовніше – це популяризація української нації, українських традицій і способу нашого життя. Я вас приглашаю на наступний чемпіонат світу по борщу, який відбудеться через рік, 1 жовтня. Для миру, добра та любові наш Харків піднісся здавна, завжди трудовий, науковий, красивий, як втіха весна, пише наш сучасник, поет В'ячеслав Бабешко. Харкову присвячували і присвячують свою творчість. Він ховає в собі безліч історичних сюрпризів, про які відтепер харків'яни мають змогу дізнатися більше. Про захоплюючі легенди Харкова та його вулиць дивіться у наступній розповіді. Міські легенди і містичні історії завжди зачаровують нас. Харків теж має велику кількість таємниць. Є серед них і такі, які ще довго будуть залишатися нерозгаданими.
Багато легенд пов'язано з харківськими підземеллями. А Тетяна Крупа свій виступ присвятила харківському коцу, на честь якого була названа вулиця Коцарська. Адже багато людей досі вважають, що ім'я вулиці дало прізвище людини. Історія така, що в 18-19 віці, во время розсвіту ремесла, коли вже сформувався харківський центр, коли ми вже мали 3-4 харківських всеросійських ярмарки, в тому числі одна з них шерстяна, яка була, когда в это время Москва одну эту такую ярмарку имела, а мы 4 их имели. Обсуждался проект о подготовке и поставках императорскому двору наших харьковских кузов. Это говорит о качестве продукции, как вы понимаете. Это вот все ушло в состояние легенды. В екскурсії багато залежить від того, як її проводять і що розповідають. Провідник по місту – це і цікавий співрозмовник, і людина, яка знає все, що стосується історії та легендарних переказів, говорили учасники зустрічі у Харківському туристсько-інформаційному центрі. Я взагалі турист, турист в душі і турист в житті. Тому я взагалі говорю, що, звичайно, легенди – це те, що дає емоційну окраску. І я, як поет, то, звичайно, для мене це має дуже велике значення. Треба так працювати, щоб кожна екскурсія була цікава будь-яким верствам населення. А взагалі я вірю в те, що буде у нас успіх, тому що Харківщина настільки цікава і настільки різноманітна і така широкомасштабна, що, звичайно, вона просто мусить бути туристичною. Сьогодні ми вже маємо понад 120 легенд, вони систематизовані за розділами. Також у нас цікавий маршрут, наприклад, оповити легендами селище Буде, це один із нових маршрутів. Також Вовчанщина в легендах, легенди Харківського краю, це легенди про ікону Азирянської Божої Матері, де також є новий маршрут, де розповідаються легенди і обрядові, там і весілля обрядові, і про саме ікону Азарянської Божої Матері. Ми знаємо, що існує така легенда. Адже нам є що показати. З вами були вітражі Слобожанщини. До зустрічі наступного тижня!